З неділі захід України накрила негода. Особливо політувала вона на Прикарпатті. Внаслідок ускладнення погодних умов без струму залишилося 167 населених пунктів в 4 областях. Найбільше дісталося Івано-Франківщині та Львівщині. Зокрема, на Франківщині спостерігалось різке підвищення води. Підтоплено близько 50 підвальних приміщень в житлових, адміністративних та комерційних будівлях. Ще півсотні населених пунктів були знеструмлені. А в селі Микуличин гроза зі шквалистим вітром та градом понищила врожай. Що ж до Тернопільщини, в нас без електроенергії було 37 населених пунктів. Зокрема, на Борщівщині, в селах Збручанське та Залісся, в неділю ввечері вогонь знищив анкер лінії електропередач. Ймовірна причина виникнення пожежі – удар блискавки. В самому Тернополі на бульварі Данила Галицького на припаркований автомобіль «Шкода» впало дерево. За повідомленням синоптиків, дощитиме весь тиждень, тому рятувальники просять найближчі дні бути особливо обережними. За повідомленням Українського гідрометцентру, в період з 4 по 5 вересня на території Тернопільської області буде ускладнення погодних умов, велика кількість опадів та сильні пориви вітру. Бажано на даний період не планувати дальніх поїздок, а також дотримуватись правил поведінки під час грози. Перш за все, уникати відкритої місцевості, не ховатися від грози під великими деревами, уникати водойм, а також категорично забороняється під час грози розмовляти по мобільному телефону.